Ну, показуйте, що ви тут наловили. Знімай відео. Карпа ще немає. Карпа немає. Основна ціль – охота на карпа, так? Основна ціль – набити мішок кетфіша. О! Скільки кетфішу наловили? Там є окуньок, ще якась. Соміки, так, соміки. Є. Ну що там Андрій розказує? No carp. No carp, я. Андрій як сонний спить, я розбудив. То певно, ти ж думай, яка година. Як м'ясо, попробуй. Не хочу. Печенка попробуй як м'ясо. Боже, та відійди вже від нього. Ти попробуй, що? Ну не хоче, то не корміть. Ну, молився, так як ми вчора якраз згадували про те. Було б мама там бігала за ним. Він не хоче, не хоче, як все. Як бичок розтягнувся, ходить, хай йому. От гарно.